Вітаю! В ефірі програма «Відділ культури». Сьогодні ви дізнаєтеся, які культурні заходи відбулися в Миколаєві протягом останнього тижня. Наразі ми не уявляємо свого життя без фотографій. Колись фотографувати – це була ціла складна наука, а тепер робити світлини стало набагато легше завдяки різним гаджетам. Та ніхто не заперечить, що фотографія – це завжди справжнє мистецтво. В Миколаївському міському палаці культури і мистецтв відкрили виставку жанрової фотографії «Людина і час», присвячену легендарному фотографу Борису Панову. В експозиції представили роботи Бориса Панова, його друзів-фотографів, а також учасників фотоконкурсу. Борис Панов – учасник близько 450 фотосалонів, виставок і конкурсів, серед яких 360 міжнародних. Його роботи отримали понад 130 нагород – медалі, кубки, почесні стрічки, дипломи різного рангу, цінні призи. Світлини митця експонували на всесоюзних фотовиставках та в міжнародних фотосалонах 52 країн світу, що відбувалися під патронатом ФІАП і ПСА. Виставка на честь пам'яті видатного миколаївського художника Бориса Івановича Панова, який зробив великий вклад не тільки в розвиток миколаївської фотографії, а взагалі української. Борис Іванович Панов був одним з перших, хто створив Національну спілку фотохудожників України і сам нашу Миколаївську обласну організацію. Він був першим офіцером, представником Європейської спілки фотомитців. Тому ми вважаємо, що ця людина заслуговує великої поваги, і його роботи повинні знати і молоді громадяни нашого міста. Борис Панов працював у ті часи, коли фотографія була справжньою наукою, коли потрібно було знати і розуміти всі тонкощі цієї справи. Адже не було таких технологій, як зараз, і робота фотографа була дуже складною та потребувала особливої підготовки. На виставці «Людина і час» представили 20 робіт Бориса Панова. 20 робіт самого автора – це роботи, які є відзначені на фотосалонах європейських. Це роботи, які зберегла сім'я Бориса Івановича, його вдова Марія, вона зараз присутня в цьому залі. Ми дуже вдячні їй за те, що зберегли цей фонд Бориса Івановича. Це світлини, які зроблені вручну, да, як то кажуть, там хендмейд зараз. Да. Це та світлина, яка вже уходить, да, ми в сучасній цифровому світі живемо. А теж жива ще фотографія, яку робили у темній кімнаті, і це дорожче, що є. Видатною заслугою Бориса Панова в якості офіційного представника спілки фотохудожників України в Міжнародній організації фотохудожників при ЮНЕСКО є ініціатива та успішна його діяльність із встановлення тісних контактів українських фотографів з цією організацією. На виставці «Людина і час» представили також роботи друзів Бориса Панова, які творили разом з ним. Серед друзів я не можу всіх назвати зараз, але ті імена, що в мене зараз є, це Володимир Кисель, це Олександр Постаронко, Любов Івановна Савельєва, Олександр Нарожний, це є друзі із Сум у нас, Ігор Ройченко, це навіть автор з Феодосії, з Одеси, по-моєму. Тобто це знімки людей, які не тільки з Миколаєва. Фотограф Олександр Посторонко багато років працював та товаришував з Борисом Пановим. На виставці «Людина і час» також представили його світлини. Так, багато літ, ще в фотоклуб, коли ходили. Коли він став керівником фотоклубу, то я був замісником завжди. Потім спілка фотохудожників організувалася, обласна організація. Він був головою, а я відповідальним секретарем. Зараз ми передали більш молодшим це діло. Десь отак будемо говорити. Постійно ходили разом. Зараз прийдуть колеги, будемо так говорити, постарше, які, так, мого віку десь. Ходили на фотопленери, знімали вихідні дні, святкові дні. Він був у нас, Борис Іванович, організатором таким. Олександр Посторонко розказав, якими були заняття в фотоклубі. Що хочеться ще згадати, що
самоорганізована дуже людина, пану Огу. Всі ці заняття ще в данішніх фотоклубах він організовував так, що було інтересно все туди ходити. Ну, допустимо, такі були конкурси місяця. Кожен приносив щось, якусь свою роботу на конкурс місяця. Кожен місяць і конкурс проводився. Багато робіт, і потім журі було із складу фотоклубівців. Вибирали три кращих роботи, нагороджували там. І от таким чином росли всі. Всі разом і росли. Ну, мабуть, стоїть нагадати, що в фотоклуб ходили люди різного віку і різних професій. Я, допустим, музикант. На той час викладач викладав музику. Інженери були. Інженери суднобудівники, інженери строїтелі, ну, різних професій. Навіть таксист один у нас був. Да, таксист, але от вважав, що це займався фотографією. Крім того, на виставці представили роботи учасників та переможців фотоконкурсу, присвяченого пам'яті Бориса Панова. На конкурс надіслали близько 300 робіт, 30 авторів. Журі відібрало 37 кращих фотографій, 17 учасників. Ця виставка не тільки показує його роботи, роботи його друзів, які працювали разом з ним, а також ми трошки розширили разом з Палацом культури і мистецтв міським цю виставку і вирішили, що повинні бути і сучасні наші фотографи миколаївські, які продовжують працювати у тому жанрі, якому працював Борис Іванович. Він працював у жанрі, жанрові портрети, і він себе називав, що він людист. Тобто він дуже поважав людину і вважав, що це дуже цікаво спостерігати за тим, як, ну, як емоції народжуються, як людина у сучасному житті. Фотограф Юрій Кошковський посів призове місце у конкурсі. Він займається цим мистецтвом вже 45 років. Я приймав участь в двох номінаціях – це портрет і жанр. У мене там три фотографії, я був у мами в Кривому озері, я там. Звідти у мене відібрали три фотороботи. Це робота, яка зайняла друге місце, це сусід Коля, чи Микола, правильно, такий пузатий дядечка. Потім у мами є такі цікаві сусіди, в них дитинка маленька, вона їм дуже допомагає по сільських роботах. Це там робота називається помічниця. В общем, ну, в портретах ще мій добрий знайомий одеський художник-акваліріст Анатолій Кравченко. Його портрет є такий чорно-білий. Десь 5 робот відібрали. Юрій Кошковський поділився своїми професійними секретами. Секрет? Ну, я не знаю, який секрет. Ну, по-перше, це як в будь-якій професії, це треба любити і знати якісь тонкощі. Ну, наприклад, я люблю знімати такі моменти, коли людина це не бачить. Тобто фотографії виходять живі, дуже бажано піймати емоцію. Це треба відчувати, тобто ти повинен відчувати події і трошки бачити наперед, що може відбутися. Бо якщо ти будеш просто фіксувати щось таке, воно буде, може, воно буде цікаво, але воно не стільки буде живе, як воно повинно бути. А коли ти вже відчуваєш і бачиш, що може зараз відбутися, ти це чекаєш і ловиш момент. Пейзажі, ну, це трошки зовсім по-іншому, треба, ну, любити природу, своє місто, шукати, дивитися, підбирати, коли звідки сонечко світить, в тумані, коли вітер. Ну, треба це відчувати, любити і ловити моменти так само, ну і знати всі правила, як повинен кадр бути, ну, отакі нюанси. Картинник
картини цієї миколаївської художниці вражають своїм неповторним стилем, вишуканістю та реалістичністю. В неї було вже чимало виставок за кордоном та в Києві. І ось нарешті вперше в Миколаїві в галереї Рів'єра відкрили персональну виставку Юлії Поручник під назвою «Сучасний погляд». Миколаївська художниця Юлія Поручник – аматор. В неї немає художньої освіти і вона займається живописом нещодавно. Проте її картини мають неповторне авторське бачення, вони сповнені незвичайності та вишуканості. Цього вона досягає поєднанням різних стилів – імпресіонізму, поп-арту, символізму, абстракціонізму, реалізму. Роботи художниці відображають її тонкий і емоційний внутрішній світ. В кожній картині відчувається ніжність, відвертість і свобода жіночої натури. Живописью я почала займатися з 2014 року. Началось как хобби, а переросло в работу, переросло на самом деле в реальную жизнь, без которой уже нет смысла. Живопись, работы, знаете, вот стилей много на самом деле. Это и реализм, как в данных фруктах и овощах, но есть также и символистические работы, импрессионизм. И я просто смешиваю несколько техник, наверное, таким образом получается что-то вот то, что вы видите здесь. Одного разу Юлія Поручник вирішила змінити своє життя, залишити роботу, яка їй не подобалася, і зайнятися тим, про що мріяла. Ви знаєте, в житті був переломний момент, коли я працювала в банку дуже довге час, більше 10 років, і я зрозуміла, що це не моє. І якщо я не почну робити те, що я насправді хочу, ну, мабуть, моя життя буде абсолютно нещасна в цьому плані. І так случилась живопись. І з тих пор ні дня без живописи не проходить. На сьогоднішній день Юлія Поручник – успішна художниця, в якої вже було чимало виставок за кордоном. На самом деле, перша моя виставка пройшла в Парижі. Здесь цієї картини нету, вона уїхала в Нью-Йорк. І картина була, так і називалася, «Нью-Йорк в цвіті». Картина була в стилі поп-арт. Її от, как бы, з Парижа купили, і вона уїхала в Нью-Йорк. Так судьбоносно. Вторая выставка была в Риме. Этой работы здесь нет, она сейчас на экспозиции в Киеве. Третья выставка была в Мадриде. Ну, четвертая была в Палермо, потом были персональные в Киеве, и вот наконец-то просто в Николаеве съехались все работы. В Миколаєві персональну виставку Юлії Поручник відкрили вперше. «Сучасний погляд» – така назва об'єднала понад 50 робіт, написаних за останні 2 роки. Виставка тематично поділена на 3 зони. В Миколаєві ми зібрали 3 направлення. Перше направлення – це фрукти, овочі, так сказати, натюрморти, звичне для всіх названня. Но натюрмортом я их не называю, потому что они, скорее всего, просто живые, реалистичные фрукты. А второе направление – это море, потому что мы, конечно же, живем возле моря, мы его любим. И третье, как любая женщина, также и я очень люблю цветы, и поэтому, конечно же, цветы заняли обязательное место на этой выставке. С Юлей мы хотели организовать выставку еще в прошлом году, но мы хотели ее пригласить, но Юля горела всему свое время. И все выставки у нее проходили за рубежом в основном. Да? Вот и последняя была персональная в Киеве. Я говорю, ну почему не у нас? Ну вот скоро, скоро. И вот уже наступил день, скоро, когда сегодня мы уже смогли насладиться этими работами. Это Юлины любимые фрукты, и мы хотели их именно подарить Николаеву. Перша частина експозиції – це неймовірні фрукти та овочі. Намальовані кокоси, банани, гранати, чорниця, виноград, баклажани, перець та багато іншого немов живі. Кожний фрукт чи овоч виглядає неймовірно реалістичним та виступає цілісним героєм картини. Роботи Юлії Поручник – це дійсно свіжий погляд на буденні речі, які за допомогою художниці набувають нового сенсу та вживають на її картинах. Ви знаєте, тут вже працює во мені дизайнер и художник одновременно, потому что я подбираю работы, вернее, даже не так, я каждый фрукт представляю на его собственном фоне, потому что есть тональность, которую мы в любом случае должны соблюдать, и не каждый фрукт может просто смотреться на этом тоне или фоне, и поэтому интуитивно, чувственно, пользуясь всеми рецепторами, которые только есть, вкусовые в том числе, выбирается фон, выбирается сюжет. И на самом деле как-то вот все случается спонтанно в конце концов, потому что ты просто отдаешься этому творчеству, и оно случается.
Друга частина експозиції – це морські та міські пейзажі. В них приваблює особливо поєднання кольорів, які створюють потрібний настрій та атмосферу кожної роботи. Я просто дуже люблю життя, я люблю цвіт, краски і, звісно ж, роботи всі, якщо ви замітили, вони всі різних оттінків, різних тонів і на кожен вкус і цвіт. Така я, і, звісно, такі мої роботи. І третя частина експозиції – це різноманітні квіти. Картини наповнені ніжністю та жіночністю. Цвіти, ну, звісно ж, піони. Чому-то так сложилось, що для кожної жінки піони, мабуть, відображення її внутрішнього світу, якісь асоціації з любов'ю, яка, ну, може в жінці розкритися, мабуть, так. Ну, ромашки, рози, як всі ми дівчатки. Юлія Поручник ставиться до всіх своїх робіт з однаковою любов'ю та жодну з них не може виділити. З кожної картини зв'язана своя історія, і це історія моєї житті, яка відбувається кожен день з моїми дітьми, і я не можу виділити тут роботу. Вони всі мої любимі і всі мої безцінні роботи. Альона Мустепанова розповіла, що галерея «Рів'єра» – це сучасна, модна і креативна галерея, яка прагне відійти від стандартів і пропонує ексклюзивні проекти сучасних художників, фотографів і інших діячів мистецтва. Саме тому організували виставку картин Юлії Поручник. Ми взагалі себе позиціонуємо не як галерея, а арт-пространство. Тобто, тому ми любимо таких молодих художників, сучасний погляд, от як і називається у нас, сучасний погляд, виставка. Тому ми і захотіли такі от роботи. Експозиція триватиме до кінця грудня. В Миколаївському зоопарку відзначили день народження білого ведмедя Нанука. Йому виповнилося 6 років. Під час святкування ведмежого дня народження все було по-справжньому. І гості, і подарунки, і веселощі, та побажання. Цього дня у зоопарку весело та цікаво було всім. Справа в тому, що білому ведмедю Нануку виповнилося 6 років. Він вже дорослий, і в нього є дружина Зефірка та донька Сметанка. В гості на день народження до Клишоногого завітало багато друзів. Серед них пінгвін та ще один білий ведмідь. Діти та дорослі написали для Нанука побажання на згадку. Дуже прекрасно. Наверное, надо всех животных праздновать день рождения. Молодому папе, наверное, еще и сыночка. Долгих жизней, наверное, ему. Ну, не знаю, пусть будет всегда такой, наверное, хороший, такой лохматый, белый, да. Даже не знаю. Ну, это, наверное, все. Ірина та Надія зробили для Нанука малюнки. Я поздравляю Мішку з днем рождения, желаю йому много щастя і щоб він ще був молодий. Я побажаю, щоб він був хорошим ведмедем і бажаю йому гарного день рождения. А який же день народження без подарунків? Сьогодні наші юнати подарили від Парницького Артема і Кравченка Ярослава. Кого там ще? От Горбача Дані. Вони теж йому прислали подарки. Я сподіваюся, вони йому дуже-дуже сильно понравились. Данило Горбач вже 2 роки відвідує гурток юнатів в зоопарку. Хлопчик подарував Нануку свій м'яч. Нам сказала наша Ірина Олександровна, яка веде тут заняття в Миколаєві по різним животним, ми за ними дивимося, кормимо. Мені цікаво, я хожу, і я вирішив Мішці Ніки подарити свій м'ячик. Я хочу Нануці пожелати, щоб він був веселий, любив наш зоопарк, він в Україні найкращий. Ну і все. А 9-річна Катерина написала для Нанука вірш. У нас живе Нанука день варення. Желаю йому хорошого настроєння. В житті везіння. Ура! У нашого медведя день рождення. А я можу йому пожелати, щоб у нього завжди все було хорошо і щоб він жив довго-довго. Подарунки неабияк потішили іменинника. Це вже не перший рік. Нанук нам приехал из Чехии, из зоопарка города Брно. Там у него были свои крестные мамы, которые все время мониторили всю его жизнь от рождения и до отправки к нам сюда в зоопарк. И они продолжают это делать по сей день. Вот. Очень трепетно к этому относятся. Вот. Присылают нам периодически всякие подарки для Нанука. И вот в этом году опять вспомнили, естественно, о дне рождения Нанука. Вот сегодня, на 24 ноября, ему исполнилось 6 лет. Вот. И где-то, по-моему, недели 2 назад пришел подарок. Было 2 мяча.
красных и печенюшки. Один мяч мы подарили его дочке Сметанке в тот же день, когда получили посылку. Вот, ребенок был очень доволен, сейчас она до сих пор с ним естественно играет. В общем, и волейбол, и футбол, в общем, все виды. Вот. И когда проносили этот мяч вот так вот вдоль вольера, шли к Сметанке, на ног просто бежал следом, думал, ну вот же что-то новое, интересное, дайте ж мне. Но прошли мимо. Он, конечно, был расстроен, и ничего, пришлось тебе подождать до 24-го. И вот сегодня, видите, подарок даден. Вот. И плюс еще наши юнаты подключились к этому дню, подарили вот пластмассовую баклажку. Вот, и это, собственно говоря, элементы обогащения среды для животных, содержащихся в неволе, потому что, естественно, они находятся в ограниченном пространстве, им надо чем-то заниматься, поэтому, ну, это, собственно, норма всех зоопарков европейских, вот, и мы к этому тоже стремимся всевозможными способами развлечь животное, не дать ему скучать. Крім іграшок, білому ведмедю подарували і смаколики, його улюблене печиво та рибу. А ми вместе с Мишкой прислали ему самый вкусный подарок. Рыбу. А ты, Дина, я тебе. Это все тебе. Я тебя очень сильно люблю, ценю, уважаю. И ты мой самый-самый лучший друг. Белый медведь – хищник. Основа питания – это мясо. Мясо и рыба. Значит, у него в рационе набор местных продуктов. Это говядина, курятина, куриные сердца, печень, легкие, фарш. В общем, весь набор мясных продуктов. Это основа. Вот. Плюс рыба. Это сельдь, это вот толстолобик он очень любит. Ну, вообще, белые медведи у нас любят толстолобик. Вот там в вольере остатки от толстолобика головы лежат. Но самое интересное, что они настолько ухитряются разобрать даже эти вот головы до последних косточек уже таких несъедобных. Казалось бы, да, вот, ну, рыба костлявая, да, вот мы когда едим, как это все разобрать? Мишки ухитряются. Вот. Ну, плюс, естественно, в летний период они едят и яблочки, и морковочку, арбузы очень любят. Вот. Наши дамы зефирка со сметанкой хорошо тыкву едят. Мы даем вот сырую тыкву, и они очень хорошо разбирают. Нанук тыкву не очень любит, но он с ней играется, развлекается, разгрызает. Вот, в общем, вот такие вот. Поэтому эта рыба, которая вот сьогодні от пінгвіна к нам попала, вот, это, в общем-то, дополнение к его раціону. Тетяна Бондаренко розповіла, що як для білого ведмедя Нанук має спокійний характер. Він вже дорослий, але йому ще подобається гратися. В общем-то, Мішка хороший, достаточно управляемый. Ну как управляемый? В отношении белых медведей это достаточно сложно. Почему? Потому что вот строение наших вольеров, да, вот вольер, и там вы видите вход в берлоге, да. Для того, чтобы выйти в вольер, убрать его, нужно медведя закрыть в берлоге. А белые мишки, у них клаустрофобия. Они не любят этого, замкнутых пространств. Если камчатские заходят спокойно и там сидят и спят без проблем, то этих нужно ухитриться, отловить, успеть перекрыть этот шибер. Мы там уже сделали новую систему шиберов, потому что шибера очень большие и тяжелые, они лебедочные, да, и очень медленно опускаются. И вот пока ты его опускаешь, он 20 раз успевает проскользнуть туда и сюда. Поэтому вот иногда, когда посетители приходят и говорят, ой, вольер грязный, неубранный, вот, извините, это звери, у них свои характеры. Вот. Но, тем не менее, все-таки Нанука мы ухитряемся ловить достаточно часто, чтобы убрать вольер. А вот зефирка со сметанкой – это проблема. Это проблема, это нужно, как говорится, плясать тут перед ними. Thank you.
Це була програма «Відділ культури». Залишайтеся з нами, адже ми завжди в епіцентрі культурних подій. До побачення!